У зоні бойових дій сьогодні було поранено одного українського військового. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. З початку доби ворог 18 разів відкривав вогонь по позиціях Збройних сил України. Гатили на всіх напрямках, у тому числі з важкого озброєння. Українські військові дотримуються режиму тиші і на провокації не відповідають. Понад 54 обстріли на Донбасі нарахували військові минулої доби. Кажуть, інтенсивність обстрілів продовжує зростати. Бійці, що тримають оборону на позиціях Луганського напрямку, розповідають, як насправді відбувається дотримання угод про перемир'я. Перемир'я так до кого в телевізорі говорять одно, але його не було. По-любому були міни 120-ті, 80-ті. Автоматична зброя. Ну, провокаційні були. Підвозять боєприпаси, обустраються, укріпляються. Ну, за цим ми всім наблюдаємо. Бачимо, що вони зараз укріплять свої позиції, відновлюють після зими. Мішочки тягають, строються, поміняли, зробили ще один новий пост додатковий. Нікуди вони не собираються. Постійно безпілотники, постійно. Без безпілотників це не обходиться. На Світлодарській дузі під час огляду місцевості військові знайшли уламки російського безпілотника. Відео оприлюднило військове телебачення України. Це літальний апарат «Гранат-1», призначений для ведення повітряної розвідки і коригування вогню артилерії. Такі безпілотники мають на озброєнні підрозділи прикордонної служби ФСБ Росії. На окремих блоках апарата виявлене і маркування Федеральної служби безпеки.